21 квітня український народ абсолютною більшістю в демократичний спосіб обрав нового президента. Як я це розглядаю? Я розглядаю це так, що у нас з'явилось, ну, я вважаю, що унікальне вікно можливостей для прийняття необхідних швидких рішень, які зроблять багато корисних справ для самої держави. Яке у нас є завдання сьогодні? Я думаю, що у всієї влади має бути, а і це є очікування українських громадян. Зробити Україну сильнішу. Для цього треба зрозуміти, що потрібно зробити, і зробити це швидко. Тому що ряд рішень, які ми намагались прийняти, вони не завжди швидко проходили через процедуру прийняття. І новий президент, нові очікування, можливості такі є. Я в п'ятницю в Верховній Раді України абсолютно відкрито з трибуни сказав про те, що у нас є унікальна можливість об'єднати сьогодні порядок денний уряду, президента, парламенту і дуже в швидкий спосіб визначити чіткі пріоритети для того, щоб ухвалити по ним рішення. Це довгоочікувані рішення. Наприклад, вони складаються з частини, наприклад, політичної, де ми мали би змінити швидко систему виборчу і зробити відкриті списки того, що хочуть українські громадяни. Це можливо, я глибоко переконаний, можливо. А по-друге, позиція – це закріпити нашу реформу децентралізації. А наступне, у нас є серйозний пакет законів, які поки що не ухвалений, який стосується нашої європейської інтеграції. Це пакет законів, який буде наближати нас швидко до Європейського Союзу і дасть нам можливість відкрити абсолютно нові сторінки взаємовідносин між нашими країнами. І третій блок – блок економіки. Тобто пакет законів, майже 30 законів в українському парламенті, які будуть впливати на розвиток національної економіки. Це б дало нам можливість зробити серйозний ривок, який би відповідав інтересам, вперше, і українських громадян, новообраного президента і всієї, врешті-решт, влади. Я глибоко переконаний у тому, що під це можливо було б знайти більшість в українському парламенті. Натомість сьогодні президент, коли вийшов на трибуну і його приводили до присяги, він сказав про те, що він вважає, що треба розпустити Верховну Раду України. Я думаю, що це є дуже популярно. І також закликав уряд подати у відставку. Я прийняв для себе рішення, що я подам у відставку, саме в середу моя заява піде в парламент, але що свідчить сьогодні заява? Заява свідчить про те, що президент хоче отримати повноту влади в країні і хоче взяти на себе відповідальність перед тими викликами, які є у нас у недалекому і далекому майбутньому. Я можу сказати, що я це сприймаю. Президент з дня відставки уряду бере на себе повну відповідальність за весь стан справ в країні. Я думаю, що це є абсолютно очевидним. Для мене я ніколи в житті не тримався за посади. Я взагалі розглядаю сьогоднішню ситуацію як ситуацію нових можливостей. Але по великому рахунку рішення було зовсім інше.